На Тернопільщині через наркотика чоловік зарізав свого знайомого. Сталося все у місті Кременець. Там місцевий житель жорстоко вбив 39-річного товариша. Мотивом вбивства стало то, що потерпілий і злочинець між собою не поділили наживи, яку вони за попереднім зговором мали отримати від реалізації наркотичних засобів. Труп, який знайдений місцевою жителькою на подвір'ї, був з явними кримінальними ознаками, а саме різато колотою раною в області серця. У поліції з'ясували, після того, як господар будівлі зарізав свого гостя, він схопив сумку з грошима і дав дьору. В поле зору попав мешканець міста Кременець, раніше судимий за вбивство, за крадіжки, якого на місці свого помешкання не було, тобто він був відсутній, і правоохоронці почали активний пошук даної особи. Знайшли чоловіка аж під ранок, його затримали.